11 листопада на території України знов діятимуть стабілізаційні відключення електроенергії. В Дніпропетровській області вони триватимуть з 15 до 20 години. Напередодні окупанти обстріляли Нікопольський та Криворізький райони, Гатили з РСЗВ. В одному з населених пунктів Широківської громади від обстрілу у будинку повилітали вікна. Минулося без постраждалих. Наші сапери та піротехніки продовжують велику роботу щодо розмінування територій. Сьогодні у Криворізькому районі знешкоджено ще 46 боєприпасів окупантів, в тому числі бойову частину ракети С-300. Вчорашній вечір нагадав, що фронт поруч. Тому ще раз наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Робота штабу оборони Дніпра не зупиняється ні на мить, наголосив його керівник Геннадій Корбан. На фронт постійно йде допомога нашим армійцям. Зимова гума для автівок, машини, вантажівки. Невдовзі прийде близько 60 вантажних автомобілів, які розподілять між військовими частинами, і вони одразу рушать на передову. Крім того, не припиняється постачання аптечок, зимової форми, термобілизни. В ближайшее время будет передано порядка 80 компьютеров различным и планшетов различным тоже военным частям, входящим и в территориальную оборону, и военнослужащим регулярной украинской армии. Поэтому эта работа не останавливается. Также заказаны дополнительные еще пикапы, которые будут, опять же, эта работа делается постоянно, мы традиционно покупаем автомобили, потому что автомобили быстро на фронте выходят из строя, автомобили – это расходный материал, а в общем-то они дают возможность быть мобильными на фронте, спасают жизни людей. Постоянно что-то вибухало навколо тебе. Це викликало певний дискомфорт, але потрібно було сконцентруватися для забезпечення життя пацієнтів. Рятуючи життя хворих і поранених, Ігор ризикував своїм. У Маріуполі зі звичайного лікаря-анестезіолога він перетворився на справжнього героя. Але жити в окупації, каже, просто неможливо. Ми працювали, виконували свої обов'язки. Пацієнтів надходило дуже багато. За добу це десь близько 60-80 осіб. Надавали допомогу ми як дітям, так і дорослим. У нас не було диференціації. Десь 20 березня в нас закінчилось пальне. Ми не мали змоги надавати медичну допомогу. Тобто лікарня не мала права на функціонування без дизельного генератора. Навесні він переїхав до Дніпра і тепер працює в одній із дитячих лікарень. Втім, досі не оговтався від жахіття війни. Давай, зайка, тобі поміряємо температуру. Марина 17 років працювала у Лисичанській дитячій лікарні і також у березні евакуювалась до Дніпра разом з дитиною. Старалися як можна більше дітей відліч від цієї війни, але настрій у всіх був, на жаль. Було важко, тяжко, але ми не показували ні дітям, ні батькам, тому що в відділенні дуже багато було дітей, і ми всіх діток любили як своїх діток, як кажуть, чужих дітей не буває. На сьогодні лікарні Дніпра працевлаштували 212 медиків-переселенців. Міська влада допомагає їм і забезпечує всім необхідним. Ксенія Штомполь, Діана Насипана, Леонід Кібець, Дніпро-Ньюс. Українські армійці звільняють південь від окупантів. За офіційною інформацією Генштабу, на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони України просунулись на 7 кілометрів та взяли під контроль 6 населених пунктів. Схожа ситуація і на напрямку Первомайське-Херсон, де наші війська теж взяли під контроль 6 населених пунктів. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони на окремих напрямках, продовжує обладнання оборонних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
Тим часом президент у вечірньому зверненні повідомив про звільнення 41 населеного пункту. У кожному з них одразу починається робота з розмінування, адже рашисти позакладали вибухівку всюди. У звільнені райони одразу за воїнами йдуть і сили національної поліції. Сьогодні поліція зайшла в Калинівське, Бобровий кут, Євгенівку, Коцюбинське та Снігурівку. Там розпочали стабілізаційні заходи. Нардеп Ігор Копитін заявив про звільнення Киселівки. Це дозволить регіону вирішити проблеми із водопостачанням, оскільки там знаходиться водоканал. Тим часом тамтешня військова адміністрація закликає місцевих дотримуватися інформаційної тиші. Продовжуємо мовчати, тому що це справа воєнних. Б. Ніякі групи, делегації, журналісти і так далі не допускаються в освобождене село, тому що там є опасность, там надо провести фильтрацию, куча-куча всего. То есть не торопитесь, все успеете. Эксклюзивное право снимать видосики сейчас у ЗСУ. Второе, третье. Те люди, которые выезжали ранее там из Снегиревки, из населенных своих пунктов, не торопитесь возвращаться рано. Два. Те, кто работал на коммунальной службе там и так далее, связывайтесь со своими руководителями направлений, потому что мы готовим возвращение туда всего административного персонала для того, чтобы освобожденные населенные пункты могли функционировать полноценно. Окупанти повернули на бойове чергування в Чорне море два ракетоносії з 16 калібрами на бортах. Загалом в акваторії маневрує 17 одиниць ворожого флоту. Певним чином ворог натякає, що готовий помститися за незручні складні рішення по Херсонщині, до яких він був доведений. А значить, цілком ймовірні повтори масованих ракетно-дронових обстрілів по всій території України. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередньо бойових дій та на окупованих територіях залишається вкрай високою. Якщо ми натиснемо галочку на дану іконку, то ми бачимо, що в нас залишиться лише 5 одиниць, тому що одна одиниця не низькопола. У диспетчерській підприємства «Дніпровський електротранспорт» перед великими моніторами демонструють чергову функцію, яка з'явилася у міському додатку «Д-транспорт». Ми додали для громадян з обмеженими фізичними можливостями відображення рухомого складу. Якщо раніше відображався весь рухомий склад на лінії, який знаходився, то зараз громадяни з обмеженими фізичними можливостями можуть натиснути клавішу та побачити лише рухомий склад на даному маршруті, який їх цікавить, який знаходиться низькополий. Бачити, у який час рухаються тролейбуси, оснащені пандусами – це відповідь на запити громадян, пояснюють фахівці у Дніпрі, вдосконалюють транспортну систему, тому сучасні засоби високо оцінюють користувачі. Ось сам додаток «Дітранспорт». В ньому є вкладки «Улюблений від транспорту», тобто, наприклад, мені подобається 5-й трамвай, і я додав… Ти їздиш ним? Так, я їжджу 5-м трамваєм, тому я додав його. Антон Батура – активний користувач додатку «Дітранспорт». Студент каже, ця програма допомагає суттєво економити час. Це допомагає мені ефективно використовувати свій час та не запізнюватись. Раніше, виходячи на зупинку, я не міг знати, коли буде потрібний мені транспорт. Один раз я майже 30 хвилин чекав на транспорт. Тоді йшов дощ, тоді були затори на дорогах. Тобто цей час очікування я міг провести удома, а не стояти на холоді. У застосунку «Д-транспорт» відображаються всі міські маршрути. Диспетчери моніторять ситуацію на дорозі і у разі змін оперативно вносять у додаток. Попереджають дніпрян про форс-мажори на дорогах. Це і відрізняє дніпровський додаток від тих, що діють в інших містах. Кожні зміни на маршрутах ми відображаємо у застосунку. Також ми додали функцію улюблених маршрутів та маршрутів закріплених. Це ті маршрути, які можна відображати зараз на головній сторінці. Тобто людина відкриває застосунок, та в неї одразу відображаються маршрути, які вона закріпила.
Зараз фахівці вдосконалюють функції закріплених маршрутів. На прохання городян їхній перелік розширять від 5 і більше. А ще у Дніпровському додатку відсутня реклама. Це також зробили на прохання містян, які вважають, що зайві повідомлення тут недоречні. Тетяна Заєць та Павло Черненко. Дніпро Ньюс. Майже 500 дорожніх робітників та понад 200 одиниць спецтехніки для прибирання снігу. Ладні стати до роботи одразу, як це буде потрібно. Все зараз вже готове для прибирання снігу. Хочу висловити слова подяки зараз всім, хто готувався до зими. Впораємося разом. Цьогоріч виникла проблема із сіллю для посипання доріг, оскільки місто Соледар окуповане рашистами, тому доводиться купляти за кордоном. Міська влада запевняє, Дніпро має необхідні запаси солі та протижилетних засобів. Під час снігопадів розчищатимуть насамперед мости, шляхопроводи, підйоми та спуски, а також під'їзди до лікарень. Водночас комунальники просять містян не створювати додаткових проблем на автошляхах. Дуже така велике прохання, як від комунальника, по можливості не залишати машини на узбіччі, так як вночі проходить масова зачистка міста, і ця техніка дуже мішає. Вже незабаром біля зупинок транспорту і на перехрестях почнуть встановлювати ємності із посипальними матеріалами. Марія Хребтєвська, Олександр Шаркун, Дніпро Ньюс.